Одразу до новинок. До прем'єрного показу 8 серпня стартує у прокаті захоплива стрічка про перегони «Гран-Туризмо». Тож любителям легендарної серії автосимуляторів приготуватись до шалених швидкостей на широких екранах. Фільм створений на основі реальної історії. За сюжетом молодий геймер Ян Марденборо мріє відчути весь адреналін автоперегонів в реальності. І йому випадає така нагода, коли маркетолог Денні Мур у виконанні Орландо Блума вирішує обрати гонщика для наступної серії змагань серед гравців в шалену популярну відеогру. У надскладному відборі перемагає наш герой і уже в перший день заїзду показує, чого вартий. До слова, прототип екранного Янна, його реальний тезка, нині є діючим пілотом. Більш того, він особисто став каскадером для Арчі Мадекве. Тільки уявіть собі, це будуть незабутні перегони, квитки на трибуни за QR-кодом.